існують легенди про те, що тестувальники там не знаю, дістають девів і деві від них тікають. Неправда. Це все міф. Тисяча доларів. За три місяці, мабуть, тобі $700 в IT. Так. Я бачу, я це точно переглядати потім не буду. Чи хотів би ти дізнатися, з чого починається розробка в IT-середини? Яка роль різних напрямів на проєктах та взагалі? Що відбувається за кулісами цього дивовижного світу? Цей день настав. Ми разом із компанією IT Software розпочинаємо третій сезон нашого проєкту NeuroSchool, в рамках якого ми поговоримо, що роблять різні напрями на проєктах. І гостем дебютного випуску стала Middle QA інженер в компанії IT Software Ілона. Тож разом з нею ми обговорили всі тонкощі та переваги роботи спеціалістів в напрямі QA. Привіт! Сьогоднішню нашу розмову хочу розпочати з такого невеличкого знайомства. Тож розкажи, будь ласка, хто ти, де ти працюєш та яку посаду обіймаєш? Привіт! Мене звати Ілона і зараз я працюю у компанії IT Software, і я Middle Software Test Engineer. Займаюся, зокрема, мануальним тестуванням. Взагалі в IT працюю більше 2 років, більше 2.5 років. Боже, треба якось сісти і порахувати. Що ж, насправді дуже вдячна компанії IT Software за те, що вона надає нам дуже таких класних та кваліфікованих фахівців. І сьогоднішня наша тема – інтерв'ю саме робота QA-відділу на проєктах. Тож розкажи, будь ласка, взагалі, які етапи проходить QA-відділ, тобто з чого починає свою роботу та чим закінчує? Ну, загалом ні для кого не секрет, що є життєвий цикл розробки програмного забезпечення і, відповідно, паралельно існує життєвий цикл розробки, не розробки, а тестування. В принципі, все дуже залежить від проекту, і це, напевно, сьогодні буде моя улюблена фраза на будь-яке питання, яке прозвучить, що ще все залежить від проекту, але це правда. Бо, от, до прикладу, є різні моделі розробки, чи waterfall, чи scrum і так далі, і тестування починається залежно від того на різних етапах. На якихось етапах тебе залучають, коли там, не знаю, проєкту вже 5 років існує, а там тестувальника ще не було, і ти приходиш туди, і ти такий, о, господи мій. Хрестишся і думаєш, як звідти вийти, але ти розумієш, що ти ще вийдеш не швидко, а десь через рік з того проєкту, і того таке діло. Але це все лірика. В будь-якому випадку, зазвичай, якщо брати ідеальну ситуацію, яку хотів би бачити кожен тестувальник перед собою, незалежно від того, чи мануальщик, чи автоматизатор, це от є в нас, до прикладу, там в клієнта з'явилася ідея умовно, і коли от у цю ідею вже прописується вимога, щоб нас залучали туди. І ми вже проговорювали щось з точки зору свого досвіду і своїх якихось певних теорій, які вже вибудовуються на побаченому, ми могли допомагати і показувати. Але якщо ні, то далі є етап планування, де тестувальник що робить? Зазвичай починає писати тестову документацію, таку багатоступеневу, я би сказала, бо документацію я би взагалі поділила на маленьку і велику, навіть не маленьку і велику, а багаторівневу і однорівневу. Такого немає ні в одній книжці, але це все має дуже логічне пояснення. І, відповідно, тоді ми починаємо писати там тест-план, а паралельно йде розробка. Бо тест-план – це є загалом документ, в якому прописується все те, що потрібно буде зробити, всі обсяги роботи, зокрема тестувальника протягом повного циклу розробки. Потім, коли вже є, нехай якась там, не знаю, хоча б верстка зверстена, то тоді, о, яка тавтологія класна. То тоді вже там, не знаю, дивишся до того, що доступно. По мірі надходження, звичайно, якщо сайт нульовий, то що тобі дається по якихось чи властах, чи якісь середовища, можливо, вже там існує одне, чи дев, і ти на ньому щось тестуєш. Якщо в тебе є доступ до коду, то ти там починаєш до того робити. Це все залежить теж від того, наскільки потрібно залучати тестувальника і за бажаннями клієнта, відповідно. Бо хтось там хоче, щоб просто там потестувати UI-ку чи ще щось. А десь тестувальники мають знання і можуть вже там проводити whitebox-тестування, що от копатися в коді. Ну, умовно, я там не знаю коду, то ну яке whitebox-тестування я можу провести? Ну, та, я можу там протестувати в постмані будь-що, що там не хочеться там. Умовно, це ще якісь такі тулзи своєрідні по типу, не знаю, Чарльзу чи
вилетіло з голови, але теж одна крута штука, за рахунок якої можна дивитися і навіть без таких глибоких знань коду. Mm-hmm. Так, ага, і далі, відповідно, далі, що в нас? Я закінчила на тестуванні, коли вже продукт протестовано, нехай там уявимо цю ідеальну картинку, бо тестуєте зазвичай все от по проектам. Там якісь зміни залилися, ти тестуєш, там зміни mm-hmm. залилися, ти тестуєш, і фраза «кінець тестування», вона, як на мене, дуже розмита, коли він настає. Бо просто там, не знаю, клієнту вже набридло, там платити за тестувальника, він думає, що все класно, все, проєкт робочий, вже все. Там тестувальники можуть залишатися умовно там на парт-тайм і якісь буквально там підтримка, чи саппорт вести, чи щось таке. От так. Сьогодні ти згадувала про види проєкту як Scrum, і знаєш, що ще існує Kanban, щось схоже. Можна сказати про їхні особливості та відмінності один від одного? Окей, добре. Scrum і Kanban – це в нас є по факту методології розробки. Ну, там, звичайно, зараз би мене засудили якісь PM-и, бо Scrum якось називається, прям грамотно є от виведений термін, але він зараз в зв'язку з останніми веселими подіями в житті вилетів з голови. Kanban, чим він особливий? Kanban у нас особливий тим, що є дошка, на якій статуси. От умовно, там, якщо ви бачили Jira чи якусь багатрекінгову систему коли-небудь, то там є по статусах поділені тасочки, і ти можеш там перетягувати з to-do в in progress і так далі. Це є канбанова фішечка. А Scrum – це в нас є поділений на спринти, на певні такі ітерації, процес умовно, що там процес розробки і девелопменту відбувається там на 2 тижні, зазвичай стандартний там період часу. І відповідно, що розробка і тестування йде паралельно. Якщо брати там не гнучкі моделі розробки, це там waterfall, то там спочатку йде розробка, потім інше, чи ві модель там теж свої нюанси. А Scrum, що от все йде отак ногу в ногу, і Scrum mm-hmm. він чим ще особливий ролі. Там є 3 чітко виведені ролі і артефакти Scrum. Артефакти Scrum – це є там різні види зустрічей, бо зрозуміло, що мітинги там між командами відбуваються різні. Є спринт-пленінг, де ти з беклогу або є спринт-беклог, є загальний беклог. Вибираєш ті таски, які команда буде протягом там часу виконувати. Потім є інший вид там мітингів, дейліки, де ви там зідзвонюєтесь, кажете, про що наболіло, що треба зробити, і що би дуже не хотілося зробити, там жалієтесь одне одному на життя. І далі є ретроспектива, на якій ви, зокрема, дивитесь, тут ми провтикали, тут ми дуже молодці, а це треба взяти до уваги на наступний раз. Отак. Що ж, аби в майбутньому не виникало дуже багато якихось питань та проблем, дуже часто в проєктах в IT пропустять документацію. Напевно, завжди, не дуже часто, завжди пропустять документацію. Тож хочу запитати, яку саме документацію прописує QA-відділ? Ой, фраза дуже, дуже часто і завжди дуже класно звучить, та, але потім, маючи досвід роботи на проєктах, де там за роки-рокенні документації не було жодної, мені хочеться сплакнути на цій ноті і пошукати там, де завжди є документація. Та. На жаль, це така трошки розмита тема стосовно документації. Документацію, от я особисто ділю для себе на багаторівневу, це вже величезна по обсягу і, в принципі, по часу це займає багато, коли ти там пишеш тест-план, який там займає, не знаю, 30-40 сторінок, чи тестова стратегія. Тестова стратегія – це більш формалізований документ, ніж тест-план, бо якщо в тест-план ти можеш вносити певні зміни, там по версіях, по всьому, то тестова стратегія, вона така, ні, от, як якийсь юридичний документ. Є форма, ти цій формі слідуєш, нічого іншого. От отак. А є якась документація, яку от використовується на щоденній основі, яка коротенька і, в принципі, також виведена. Це ті ж самі баг-репорти, в принципі, тест-кейси, чек-лісти. І от оце для мене однорівнева документація, бо ти її прописуєш там, ну, 5 хвилин, написав той баг-репорт, пішов далі. Дякую за відповідь. І наступне моє питання стосується саме комунікації із замовником. Розкажи, будь ласка, як відділ QA комунікує та спілкується із майбутнім продуктовнером вашого проєкту?
Ну, загалом все залежить від проекту, чого слід було очікувати, так. Дивись, є проекти, де, до прикладу, це маленькі проекти, чи якісь, не знаю, внутрішні компанії проекти, і комунікація відбувається, умовно, в такому випадку напряму з замовником, ти там щось уточнюєш, чи в якомусь месенджері, чи є дзвінки. Є проекти, де PM-а немає, і оце ти напряму. Є проекти, зазвичай, до речі, в моїй величезній, як так би мовити, шляху в IT, PM-и були завжди, насправді. На проектах був лише один, який там проект на місяць, і його не було, але навіть якщо є PM, то, не знаю, у мене було таке, що ми з замовниками зідзвонюємося на колах там щотижня умовно, і все. І обговорюємо все, що треба, чи зараз у мене проект, на якому там замовниця в Teams постійно пише, там щось треба, чи ще щось, що питає будь-що, там якісь такі моменти. І зазвичай замовники дуже зацікавлені в цій комунікації, і якихось таких фамільярних процесів не виникає. Хоча, наскільки я чула, що от в більших компаніях, не в більших, а в таких глобальних формалізованих компаніях, от є ці нюанси, де трохи все складніше з цим. Але вчився чудово. З клієнтами. Ага. Продовжуючи тему про спілкування та комунікацію, хочу запитати тебе про саме комунікацію між відділами. Сьогодні ти вже згадувала про дейлі мітинги. Розкажи взагалі в загальному, як відділи інші комунікують з QA? Ой, прекрасно. Мені найбільше подобалась ця комунікація, коли воно все відбувалося вживу. Ну, тобто, коли я ходила ще в офіс, і відповідно в нас от була своя атмосфера, і це дуже круто, бо от цей молодіжний колектив, бо все ж таки в мене потрапляло так, що люди були або мого віку, або трішки старші, і ти відчуваєш цей вайб відносно того, що ти працював, не знаю, 40-річними діточками, які там жаліються на життя в, не знаю, в Білому домі. Ну, є різниця, та, якщо так брати до уваги, але якщо повертатись до комунікації, то зараз, коли більшість людей в силу війни, в силу різних обставин працює з онлайн, то на мітингах спокійно собі всі спілкуєтеся, і часто є таке, що між вами там зав'язується дружба, ви спілкуєтесь поміж того, але зазвичай все в порядку, і я не знаю якихось таких випадків, де би комунікація була ускладнена. Навпаки, команда, там, не знаю, існують легенди про те, що тестувальники, там, не знаю, дістають девів, і деві від них тікають. Неправда. Це все міф, а не реальність, і все добре. Треба просто вміти грамотно спілкуватися з девелоперами. І недавно складала іспит з ACTQB, з тестування, і там було окремо відведений розділ на психологію тестування. Та, навіть так, де розказувалося про те, як треба говорити з любим девелопером, щоб девелопер не образився, щоб його почуття було в цілості і сохранності, так, і з іншими людьми, що навіть от як ти подаєш інформацію, грає дуже важливу роль, і що тестувальники – це є природні песимісти по житті, як виявляється. Я ніколи не знала, що я песиміст, але, як то кажуть, все буває вперше, та, і от вже живу з цим знанням пару місяців, що я песиміст. Ну, нічого страшного, що тут дуже важливо, як ти побудуєш комунікацію, бо в мене на проектах завжди хлопці, навпаки, дуже відкриті і все пояснюють, і там дуже важливо, от джунам особливо, задавати масу, можливо, деколи дурних питань. Навіть, не знаю, якщо ти там не знаєш, як нажати на якусь кнопку, правильно натиснути, питай. Не думаю, що ти будеш виглядати як ідіот в очах твого співробітника, але це може врятувати твій час. І, ну, бувають різні ситуації. У мене особисто була ситуація, де ми проговорили це, але в кінці кінців вийшло так, що я тиждень тестувала не на тому середовищі, таку значну частину роботи. І потім мені мій дев пише, коли я йому там кидаю деякі баги, кажу, слухай, це так має працювати? Каже, слухай, а що ти робиш на тесті? Рефакторинг на деві. І я така, але ж ми з тобою домовляли, що там коли, ну, зазвичай, що я тестую все на тесті, але там коли дев, то там мені позначка йде червоним. Дев, дев, дев. Ну, добре, нічого страшного, все добре, все добре. Тобто я тепер точно знаю, що на тесті все прекрасно. І от, я оптиміст.
Я знайшла позитивне в цьому всьому. Того кажу, комунікація прекрасна. Розкажи тоді про більше типи комунікації, тобто які види мітингів можуть бути у вас і що ви на них робите? Види мітингів. Окей, якщо брати в загальному, мені здається, от такі базові, бо це теж все залежить насправді від устрою компанії, та і від проекту, від компанії, то всюди, я думаю, є спринт-планування. Ну добре, не всюди, бо не всюди є скрам. Скрам передбачає спринти, інші моделі не передбачають, але все одно певний бласт роботи ти маєш планувати. І того ви з командою зідзвонюєтесь, і напевно це по часу найоб'ємніший мітинг, один з найоб'ємніших. Окей, бо є ще там інші види мітингів, і от там ви вже обговорюєте і берете якісь там таски на певний період часу. Потім щодня, чи там не знаю, раз на тиждень можуть взагалі не бути. Там не знаю, може, от є. Не люблять люди дзвонюватись, там простіше попереписуватись, хоча я так це не переношу, чесно. Краще зідзвонитись на 3 хвилини, ніж вести там діалоги і мемуари, виписувати одне одному в скайпі, чи де ти там є. Потім є от коли ви зробили якусь роботу, мені вилетіло зараз це слово, може воно прийде на язик, і ви це показуєте демо, і окрім демо, одним словом, я поясню, що це, а ви вже там здогадаєтесь. Так. От. Ви зробили, закінчили апку, і ви це даєте клієнту на блюдечку і показуєте, робите огляд, що оце працює так-то, так-то, так-то. Рев'ю, можливо. Так, рев'ю. Ну, нехай. Там ще по-іншому називають, але рев'ю – це як варіант. Так. Потім ретроспектива, або, ну, теж, це залежить від моделі розробки, яка використовується, але в будь-якому випадку ви обговорюєте з командою в ідеальному світі, де ви не хочете знову плужити якимось чином, якщо плужили, або якщо ви просто хочете там похвалити одне одного, боже, ти такий котик, ти така кейця, то от, ми зробили так-то, то от, проговорення йде. І можуть бути внутрішні комунікації, там, до прикладу, якщо я хочу, щоб мені дав щось пояснив, то ми зідзвонились, чи він не розуміє, яким чином я знайшла такий баг, він такий, ну давай, ну покажи мені, принцлюй свій екран. Отак. Також сьогодні ти вже згадувала про екзамен STQB, і в загальному мені відомо, що це якась така платформа для тестувальників якимись правилами. Розкажи, будь ласка, про STQB більш детально, і взагалі, що це за екзамен і для чого він потрібний? Дивися, в IT-шці загалом, не лише для тестувальників, є різні сертифікації на підтвердження твого рівня теоретичних знань. Ну, залежно, звичайно, від самого виду сертифікації, бо в тестувальників, ну, саме STQB є різних рівнів. Це є екзамен тестовий, в якому є різні види запитань по загальній теорії. Якщо брати, кажу, перший рівень, це фундейшн рівень, і також там є, в принципі, задачки. Але це дуже крута штука для перевірки навіть себе і для того, аби потім в міжкомпаніях переходити, ну, до прикладу, ти хочеш змінити роботу, і якщо ти здавав STQB, ти більш презентабельний кандидат. Ну, зрозуміло, що якщо в тебе там є STQB, але ти на співбесіді ні Бенні, мені в Красну армію, то нічого не допоможе тобі, чи якщо там в тебе погані софт-скіли, умовно, чи навпаки, що дуже важливо насправді комунікація. Бо зараз, знаєте, багато людей, які там можуть завчити теорію, але її не розуміти. А STQB – це такий гарний класифікатор, що от людина розбирається, і вона знає базові знання. І вона вже по-іншому теж сприймає якусь інформацію, бо, до прикладу, до того, як я почала готуватись до STQB, я розглядала його як чисто, от, знаєте, галочку, яку треба покласти от просто в своїй професійній кар'єрі. А після того, як я склала цей іспит, і в процесі підготовки я набагато речей почала дивитись по-іншому, бо навіть оця суха теорія, яка часом виглядає безглуздою, її можна дуже круто застосовувати в практиці, і теж важливий момент, який треба собі взяти до уваги, STQB треба здавати тільки, коли в тебе вже є певний рівень досвіду. До того, по-перше, стоїть заборона, та ти можеш там сказати, що ти маєш досвіду, не знаю, 10 років. Але не варто, бо ти не будеш адекватно сприймати навіть ті питання, які прописані, і ті тести ти не зрозумієш. Коли в тебе вже є досвід, там енна кількість проєктів за плечима, та ти складеш його, і ти вже якось внормуєш ті знання, які є в тобі, і треба зауважити і взяти до уваги, що зауважити і взяти до уваги. Клас.
Я бачу, я це точно переглядати потім не буду, аби не бити себе якимось словником по голові. Теорія, яка є в ICTQB, і загальна теорія тестування, вони відрізняються. До прикладу, ті види, які ти там будеш вчити на співбесіду, з якихось книжок, не знаю, візьмеш Савіна, там, його цей дотком і так далі, там будуть одні види тестування. ICTQB їх ділить по-іншому. І там якісь забираються, якісь просто вважаються там смоук, до прикладу, як вид тестування, згідно ICTQB, це не вид тестування. Так, і що, аж так. Але в будь-якому випадку, як на мене, будь-яка сертифікація і час підготовки до неї – це для тебе плюс, і ти пройдеш певний апгрейд в процесі цього. Бо просто, якщо ти захочеш там скласти іспит, а не готуючись, ну хто зна, бо питання дуже закручені, і треба врахувати, що це платно. Там одна спроба 160 євро, здається, ну залежно через який. Мінімальна сума, там 160 євро, бо там є різні теж сертифікаційні центри, і далі ціна лише зростає, і відповідно, ну таке пробувати пару разів по 160 євро. Є якісь там кращі потреби, цікавіші витрати в житті. Але так, коли вже є там від півроку, я би навіть сказала року досвіду, хоча залежно в яке пекло там попаде тестувальник, бо в мене досвід почався з того, що я пропрацювала місяць, я була джуном. До того я там на фрілансі робила один проект, але то вже зовсім інша давня історія. І мене лишають без ментора і на одну на великий проект, де є пару девів, і я така: ти гарно справляєшся, так? Я думаю, прекрасно. Дякую. Я так і уявляла собі початок роботи в ІТ, але це мене загартувало, і потім вже було і менторство, і що не хочеш, так. Що то все таке. Але я вже дуже далеко забрала, і я не пам'ятаю, про що було питання. Питання було взагалі про ICTQB і чому він важливий. Так. Але, мені здається, ти вже відповіла на нього. І далі хочу запитати тебе саме про різні види тестувальників. Ні для кого не секрет, чи є автоматизатори і є мануальники. В чому їх різниця та яка роль кожного із них на проєкті? Ну, дивись, автоматизатори і мануальники, звичайно, відрізняються тим, що автоматизатори – це вже є люди з знанням коду, і які можуть запускати, ну, які використовують певні тулзи і можуть запускати, там, писати скрипти і запускати певні програми чи той самий код. І, відповідно, шляхом автоматизованого тестування, зараз буде тавтологічно, але все одно проводити тестування в якому розумінні? От є там сайт на, не знаю, і 1000 столів. І, відповідно, він написав скрипт, і ці 1000 столів перевірила програмка. А не я сижу і така... Клацем. Ні, мене не тушнить від 303-го столу. Ні, такий класний стіл, вау. Я знаю, як я хочу собі додому. Так, це якщо так. І яка роль? Не на кожному проєкті є і автоматизатор, і мануальщик. Я взагалі, якщо чесно, не була на проєктах, де були ще б автоматизатори. Часто є така фішка, що автоматизацію в тестуванні проводять самі девелопери. Як би це там не звучало, та? Але це мало хто хоче тим займатися, це хіба що от якогось джуника там заставлять написати ті скрипти, отак. Бо як сіньор отак гляне, то ні, ясно, що йому то не цікаво, і це така відносна річ. І це круто, бо можна там, де є величезний об'єм роботи, який руками дуже довго і не так вже і грамотно, бо в тебе втрачається концентрація. На тому 303-му столі я просто мала проект з меблями. Згадую, там не боліло, так. І якось так. Тож, ми з тобою підійшли до організації робочого проєкту, і зараз хочу запитати тебе про саме інструменти, які використовують тестувальники. В сучасному світі існує дуже багато різних різновидів, знову тавтологія, але дуже багато різних різновидів саме в інструментах, і які інструменти використовує саме компанія Ishii Software як в своєму робочому процесі, які ви можете порадити навіть вивчити для молодих джунів. Ось так. Ну, загалом, інструменти – це все залежить від проєкту, бо насправді це дуже відносна річ, бо для мобільних аплікацій будуть одні інструменти, для веб-тестування, там, не знаю, як на мене, це взагалі база з баз,
з F12 подружитися та з цією тулзою девелоперів і там вміти зчитувати запити, статус-коди і так далі, бо це насправді дуже оцінить ваш девелопер, з яким ви будете працювати, коли ви зможете не просто «Саша, в мене кнопка не працює, вона не натискається», а сказати «Дивися, кинути, не знаю, там хар-файлом умовно». Mm-hmm. 404-та пішла, або ти бачиш, там коротше, в цьому запиті там пусте поле, умовно, що там нал, а мало би бути, якби тут було не нал, а значення, то все би було. І він такий, ось, діточку, ти зекономила мені море часу, і це не так складно. З часом ти на це нацикуєшся, і ти вже впізнаєш ті чи інші речі, і це дуже круто. Окрім того всього, теж десь на якихось сайтах, не знаю, якісь тулзи для навантажувального тестування. А десь потрібні емулятори чи симулятори. Якщо там, не знаю, не в мене загалом було таке, що на проектах, де були мобільні апки, мені давали смартфони чи планшети, і відповідно я мала техніку таку, вручну, так би мовити, що я могла клікати і так далі. А десь ти використовуєш той самий BrowStack. Ну, я насправді більше за реальний гаджет, бо воно все ж таки так не відтворює. Та там розмір, та там всякі такі штуки, але, ну, до прикладу, повернення. А при поверненні з горизонтального в таке положення часто різні штуки, різні машини з'являються. І того так. Далі, знаєш, на курсах колись, ще пару років тому, мені казали, що треба ознайомитись з бахтрекінговими системами. Але мені здається, що чи Jira, чи Redmine – це якісь такі штуки, з якими, ну, важко не знайти спільної мови, бо там просто крутий автоматизований процес ведення роботи. Там, не знаю, є оця борда, де ти перетаскуєш тасочки, чи ти можеш створювати якісь там певні тасочки, але там також все по полях. Ну, і що тут не розуміти, як вводити, чи як цим користуватися, це вже швидше, не знаю, може там в GitLab, чи от в чомусь такому там. Та, тестувальнику спочатку, якщо ти не технічний, трохи важко так аж в'їхати, хоча там теж таски створювати не так складно, але чи якісь заливати зміни, чи якісь такі речі, як там роблять, і що ти маєш це чи відслідковувати. І теж є таке, що тестувальники підіймають середовище і собі для тестування мають через якісь певні тулзи, зараз я теж не пригадаю назву, склерозниця. Так, але є таке, що вже є просто середовище. Там є dev, test і prod зазвичай. І відповідно, вони є тобі сайти, які ти на них тестуєш. І тобі не треба нічого там підіймати, лягати і так далі. З таких тулзів, щоб точно знати, от для мобільного тестування, не знаю, мені здається, база – це от Charles. Бо теж, коли ти відкриваєш якусь апку, і вона просто крашиться, ти такий не знаєш, що робити. А ти вже підключив Charles, і ти розумієш, і ти бачиш ті самі статус-коди і запити, які йдуть, і що пішло не так. І от на це звернути увагу. Але всі такі штуки, вони в процесі самої роботи круто освоюються, і добре, коли налагоджена комунікація з девелоперами, бо вони тобі легко допоможуть розібратися з будь-якою програмою. Принаймні, так завжди було в мене. Зрозумів. Сьогоднішня наша зустріч направлена більше, напевно, для трейні або джунів, які хочуть увійти в IT. І зараз хочу тебе запитати, із якими труднощами можуть зустрітися на реальних проєктах джуніори або ж трейні спеціалісти? Прямо труднощами. Думаю, чи були якісь труднощі в мене. Ну, я думаю, що будь-які труднощі, які можуть виникати в трейні, це через, не знаю, брак якісної комунікації. Бо якщо буде якісна комунікація, то не думаю, що якісь такі моменти прям мали б виникнути. Хоча, можливо, все ще залежить від вибору компанії. І якщо в якійсь компанії просто є, само собою, неналагоджений процес, до прикладу, ну, так склалося, що от компанії там, не знаю, на тому проєкті нема PM-а, всі роблять собі так, як хочуть, ніхто нічого не розуміється, то так, це буде складно. Чи якісь такі речі. А так теж дуже фітносна річ, не знаю навіть по труднощах для цих. А що я рекомендую від себе, це в жодному випадку не завчати теорію. Я коли проводила співбесіди і умовно приходили там люди, які
от території, так як в школі віш та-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 та, а потім ти просто перефразовуєш і кажеш інше слово, і людина така. Що це таке взагалі? Ерор. Та-та-та. І тут така мавпочка, то це таке собі. І будь-яку, от оцю теорію на самих співбесідах важливо, щоб це якось було побудовано на розумінні, там відкрити для себе сайт та будь-який, не знаю, там з погодою, поклікати, подивитися, познайомитися з якимись от основними UI-ними елементами, теж собі відкрити от основні UI-ні елементи сайту, чи якісь такі речі, і пробувати все через розуміння йти, а не через завчання, бо завчити, що таке там API-тестування, це класно, але ти далеко не вийдеш на цьому. І от оце важливо, бо на співбесідах це відчувається. І теж, не знаю, перед співбесідами себе якось попробувати заспокоювати, бо от оце хвилювання, воно так видає. І людина може... Відчувається. Так, відчувається, і ти вже якось, не знаю, навіть по-іншому дивишся, бо ти... Угу. Може, і впевнена в житті людина, як спеціаліст, але коли є от оця нотка хвилювання, то виникають деякі питання. Чи то там просто немає якогось розуміння, чи то дійсно просто так. Але то дурниці, це швидше я відволіклася і повливла, як і цілою наше інтерв'ю кудись. Далі існує в тестуванні один принцип, те, що вичерпного тестування не існує. І зараз для тебе маю таке доволі філософське питання. Як дійсно дійти до якісного продукту? Знаєш, якщо там брати от слово «якість», от що воно означає? Що це відповідність вимогам клієнта і чи бажанням клієнта. Отак. Але тут в мене одразу виникає питання. Бо деколи вимоги можуть бути взагалі невичерпними чи суперечити одна одній. В ідеальному світі вимоги мають бути там красиво прописані, узгоджені і от відповідати всім цим чотирьом рівням якості, здається, відносно одного стандартів, бо існують стандарти якості, і там прописуються різні штуки, і теж відносно якості є принципи, яких от мали би дотримуватись, прописуючи вимоги. А як це все відбувається? Але от, візьмемо до уваги, якщо там вимоги суперечать одна одній, вони виконані девелопером, та, але вилізають баги. Чи це є якісний продукт? Як на мене, ні. Що це швидше, для мене якісний продукт – це той, який добре працює, візуально не те, щоб красиво виглядає, але також, щоб UI-ка була читабельна. І я стикалася з тими моментами, до прикладу, де прийняти було червоним кольором, а відхилити зеленим. І вже йде якась розконцентрація, бо ти не розумієш, що відбувається. І вже ти автоматично будеш відхиляти там, де ти мав приймати, і це не окей. Це ніби мінорний баг звучить так. Але насправді зовсім ні. І тут я би ставила вищий пріоритет, бо це може спричинити багато якихось моментів. І того, якісний продукт – це тоді, коли продукт достатньо продуманий, і команда відносно нього от працює. Бо все теж впирається в команду, з якою ти працюєш. От якщо люди скіловані, чи навіть не скіловані, але просто працюють на совість, якби це там не звучало, то тоді все складається. Але... Ти правий, вичерпного тестування не існує, і навіть там в ідеальному світі, в ідеальній команді, не знаю, з тімлідів і так далі, не з тімлідів, або ж з сеньорів, можуть якісь нюанси вилізати, і це окей. Просто важливо, щоб воно вчасно фіксилося, і таке діло. Але кажу, в стандарті якість – це є відповідність вимогам і бажанням користувача, навіть замовника швидше, отак. За роки праці у будь-якому колективі можуть виникнути абсолютно різні випадки. Тож розкажи, будь ласка, які смішні ситуації траплялися саме у тебе під час роботи як QA-мануал-спеціаліста? Знаєш, мені здається, всі найсмішніші випадки трапляються зазвичай або на корпоративах, або в якомусь такому більш неформальному цьому. А якісь смішні випадки під час роботи, це тоді, коли там, не знаю, ти плутаєш середовище, це зовсім не смішно. Чи коли ти, не знаю, переводиш собі там умовно... Це ще на початку в мене було, я щось не звернула увагу, у нас було двоє з однаковими ініціалами. Я і В, і ще одна там людина.
Я собі попереводила ті таски всі. Тестую, а це не моє то було. Але виконала забагато роботи. Не скажу, що було смішно тоді, але загалом так, мабуть, зі сторони звучить зі сторони якось так, але... Але так, що так. Але всі смішні випадки – це якась банальна, можливо, неуважність швидше. Mm-hmm. Чи недоговореність. Але дуже круто, коли є смішні ситуації. Не такого роду, але є. Ну і наостанок хочу тебе попросити дати декілька порад для наших сьогоднішніх глядачів та людей, які хочуть вступити в IT через QA-світ. Тож розкажи, будь ласка, які поради можеш дати майбутнім Quality Assurance? Угу. Поради. Окей. По-перше, не боятись ходити на співбесіди. Просто в мене багато знайомих от хотіли там, хочу вийти. Навіть закінчували курси, але далі все. Кажу, а на співбесіду ти коли підеш? Ні, я ще щось вивчу, ще там третє, десяте. Це так не працює. Якщо ти вже там, не знаю, закінчив курси, якщо ти під час цих курсів дійсно вникав в процес, щось читав, щось собі підівчав чи якісь такі речі, то ти вже маєш бути готовий, і треба розуміти, що кожна співбесіда для тебе це є поле для навчання. Бо на співбесідах ти можеш запитувати щось, що ти не розумієш. Mm-hmm. Ти не потрапиш в ту компанію умовно там, але в тебе є людина, яку ти наживо там спитаєш, а окей, а чого цей принцип тестування такий, добре, або чим цей вид тестування відрізняється від цього, і тобі з задоволенням розкажуть чи покажуть. Є ті співбесіди, де там взагалі, я знаю, що мені розповідали, де там, не знаю, ти приходиш, ти кажеш неправильно, потім в тебе годину тобі розказують. Я думаю, що така співбесіда, то взагалі купу нового ти дізнаєшся. Mm-hmm. От, не боятись ходити на співбесіди і грамотно скласти резюме. Також резюме, воно має бути читабельним і не мати якихось прям редфлажків, там, умовно стосовно досвіду роботи. Так, якщо ти трейні чи джун, ти не маєш досвіду попереднього, так? Але не треба прописувати всю твою життєву історію з 16 років, як ти почав продавати жуйки і закінчуючи там, не знаю, ще чимось. Кажи щось одне, яке більш там релевантне і має якісь, можливо, по софт-скілах певні от штуки, які будуть перекликуватись, що я не знаю, там працював 4 роки адміністратором, значить ти, ну, софт-скілами мав би бути прокачений. Отак. Чи навіть офіціанти також. В принципі, люди прокачені по комунікації, бо тут ніяк, ну, не прийде офіціант і на ньому скаже. І це піде в плюс, але не вказувати всю життєву історію там від життя до народження. Потім також важливо обережно. Всі ми, коли пишемо резюме, там частково копіюємо чуже резюме. Але деколи це такі абсурдні речі, якісь там такі штуки, треба важливо от читати, що ти копіюєш, і там, не знаю, принаймні зайти в якусь книжку, загуглити, чи таке взагалі словосполучення є, чи там методології тестування не існує як такої, отак. Угу. І важливо, от, і резюме – це насправді базова штука, по якій от тебе або покличуть, або не покличуть на співбесіду, і фотографія. Також краще, коли вона є, бо це навіть налаштовує інтерв'юера на якусь співбесіду, бо ти розумієш, хто перед тобою буде, але теж фотографія не має бути, що там, не знаю, дівчина з випускного, з таким майком, з такими локонами, і така, ну клас. Співбесіда – це там, не знаю, чи LinkedIn – це не є шлюбна агенція, це трохи інше. Якісь такі речі. Окей, якщо в нас вже є правильно прописане резюме, знання теорії, ходимо по співбесідах, з якогось разу пощастить. Зараз ситуація з пошуком роботи складніша в силу війни, але теж не треба розчаровуватися, і в цей час можна щось довчити, щось додивитися, і є багато крутих книжок чи матеріалів для новачків, і теж фільтрувати інформацію, бо дуже багато шлакової інформації, шлакових курсів. І от краще, насправді, вибирати якісні курси, бо от ці, які рекламуються на Ютубі кожен раз, і я вже просто закочую очі від тої реклами, я не буду там називати ті курси, але просто. І ти дивишся, там, не знаю, 800 тисяч доларів. За 3 місяці. За 3 місяці. 700 доларів в IT, там.
Так. І ти розумієш, що ну якась людина таки там візьме свої останні гроші, захоче там, змотивувавшись якимось відео Шварценеггера, піти, заплатити ті курси 12 тисяч, а в висновку що? А в висновку потрачений час. Бо інформація там буде дивна, чи інформація нічим не допоможе, і там працевлаштуванням і не світить, то також. Краще запитатися в якихось своїх знайомих, які є в ІТ, бо зазвичай, коли людина йде в ІТ, то вона має якусь мотивацію. І тут, мені здається, мало якихось відео, в тебе є якісь знайомі, з якими ти можеш про це поспілкуватися, і от краще якісь певні рекомендації чи ще щось брати в них, бо це дуже важливо. І так само тобі можуть порекомендувати курси, чи якісь такі речі, чи є різні форуми, на тому ж Duo дуже багато різних статей, які от корисно побачити. Що ж, дуже дякую за сьогоднішнє інтерв'ю. Насправді було дуже цікаво з тобою поговорити і дізнатися, як живе світ QA в IT. Тож, сподіваюся побачити вас тут знову і бажаю вам гарного дня і до зустрічі. Дякую вам також.